На місці одразу прибула слідча оперативна група. Під час спілкування вже на місці було встановлено, що дитина зникла, коли мати виходила поїсти в столову місцеву чи буфет, як воно там називається. Коли повернулася, виявила, що в палаті дитина її сусідки на місці, а її дитини немає. Одразу ж вона повідомила медперсонал і, звісно, таким чином повідомила правоохоронні органи, тобто поліцію. Попередньо спілкуючись, було встановлено, що викрадення дитини відбулося в проміжок часу від 5 до 10 хвилин. Тобто це десь приблизно такий час, коли ця жінка була відсутня в своїй палаті. Також на сьогоднішній день, за даним фактом, слідчими поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відкрито і розслідується кримінальне провадження за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Це викрадення людини, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція цієї статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Зараз начальник головного управління Національної поліції в Полтавській області Євген Рогачов з учорашнього дня без перерви працює і організовує роботу створених слідчо-оперативних груп у місті Кременчуці. Тому всі безпосередньо і оперативники, і слідчі зараз задіяні до розкриття цього зухвалого і резонансного злочину. Також акцентуємо увагу, що жінка, дійсно, вона не вперше народжувала, це в неї вже п'ята дитина, вона виховує ще 4 роки неповнолітніх дітей, мешкає в Лобинському районі, тому ми просимо всіх мешканців не лише Кременчука, а всього Кременчуцького району, в тому числі і Лобинщини. Якщо у когось є інформація з приводу ймовірно причетних осіб або наміри когось із місцевих мешканців вчинити подібний злочин, або якась інша цінна інформація, що допоможе пришвидшити, встановити місце знаходження дитини, просимо повідомляти до поліції Кременчука будь-яким зручним способом. Я озвучу кілька мобільних телефонів. Це 098-739-2630, 098-189-9944, 099-793-3504 або 102. Також інформацію можна надати будь-яким зручним способом, в тому числі на месенджери або особистим відвідуванням найближчого підрозділу поліції або наряду поліції.